10 липня 1980 року жителі Житомирської області зустрічали естафету Олімпійського вогню 22-х Олімпійських ігор. Саме на цьому стадіоні відбувалося театралізоване дійство, присвячене цьому спортивному святу. Естафета, звичайно, мала дуже велике значення для області, для всіх спортсменів, які у нас були в області, особливо легкоатлети. Всі надіялися, що, як це ж естафета легкоатлетична все-таки, треба бігти, то всі надіялися, що вони будуть обов'язково включені. Ну, по-перше, була установка така зверху, що повинні бути представлені і робітники, і колгоспники, і школярі, і всі верстви. Щоб там були представлені, щоб не було так, що тільки одні спортсмени бігли. Кожен район прислав своїх кандидатів. І вони, ясно, по максимуму написали списки. Я, коли передивився, подивився ці перші початкові списки, то було страшно навіть стало, тому що там приблизно 500 чоловік було. Ну, кожен в районі, хто там якесь місце займав, таке видне місце, то він в цьому списку був, тому що це було таке престижне дуже. Факела в нас зробили муляжі, зробили всім такі дерев'яні муляжі зробили. І ми тренувалися з цими. Була інструкція, як користуватися, як треба користуватися цим факелом, тому що факела ми отримали вже безпосередньо, коли вже стояли. Вже на етапах тоді нам давали. Кожен хотів бігти там, де він живе, розумієте, там, де його діти стоять на трасі, там жінка. Я розумів, що пробігти кілометр і потім не запихатись, бути в нормальному стані і передати естафету наступному, тобто тут не вмирати треба було на фініші, а тут треба бути свіженьким. І потім передати цю естафету наступному. Це не кожен так, звичайно, кілометр може пробігти. Тому ми зразу вирішили, що ми будемо чергувати слабких і сильними, щоб ці сильні вони компенсували те, що не можуть. По дорозі там у нас естафета так вийшлася непроста. Там була гроза, дерева падали по трасі. Там люди дерева розтягували, ті, що прийшли спостерігати це. Ну, моя історія спортивна розпочалася ще в 6 років. Саме такий вдалий рік, це був 1969, коли я вперше попав на першість колишнього Радянського Союзу. Ось на цьому стадіоні 10 липня 19:30 відбулося спортивно-театралізоване свято. Почалися репетиції ще задовго до того, як мало відбутися це свято. Не знали, з чого, як розпочати. Я запропонував свій варіант. Він, як потім оказалося, що це він саме такий був приємлемий. І почалися репетиції. От так я став факелоносцем.